творчість, політика, духовність, культурна діяльність, весь життєвий шлях Августина Волошина у експозиції в Ужгородському замку. Найбільш відомою персоною і постаттю ХХ століття, так, фахово він був і священник, тобто визнаний, звичайно, релігійний діяч. Він був одним серед лідерів культурно-національного руху, тобто і членом просвіти, один із засновників просвіти краєвої, багатьох інших товариств. Він був педагогом. Його багатюща спадщина, якраз бібліографічна, говорить про взагалі багатогранність феноменальну цієї постаті для історії. Президент Карпатської України – це є вершина його політичної діяльності. В умовах війни, каже Мар'ян Токар, особлива увага до подій 1938-39 років на Закарпатті. Звитяга українців і той потяг до державотворення, він якраз є тим прикладом, яким ми сьогодні пишаємося. Хочу звернути увагу, що сьогодні в нас 14 березня, в Україні відзначається День добровольця. Ось саме в ці дні, в 39-му році, такими добровольцями була і Карпатська Січ, власне. І не тільки інші добровольчі загони, які постали на захист Карпатської України. Оновлені музейні фонди презентували до 150-річчя від дня народження Августина Волошина у краєзнавчому музеї. Меморіальна музей-кімната, присвячена президенту Карпатської України, до слова єдина не тільки у краї, а й в Україні. Тут зберігається чимало його особистих речей. Альбоми із привітаннями Августина Волошина на два його юбілеї, це на 50 років і на 60 років. Документи сім'ї Августина Волошина – це особисті речі Августина Волошина. Зокрема, в першій вітрині можна побачити його проїзний квиток. Також я витягав із метрик про народження дружини, про її смерть. Є призначення Августина Волошина єпископом Фірцаком, викладачом математики до вчительської семінарії. Оригінальний експонат – визнання його почесним членом товариства студентів у Празі. Також заповіт. Є указ президента України Леоніда Кучми за 2002 рік про присвоєння йому звання Героя України. Також багато експонатів, які належали сім'ї Волошинів. У експозиції фотографії періоду автономії Карпатської України, освячення українського національного прапора біля церкви села Ставне Великобрезнянського округу 14 січня 1939 року прем'єром Августином Волошином. Також цікавий документ – свідоцтво про закінчення підготовчих курсів для вчителів горожанських шкіл Катерини Шелепець, датований 1 серпня 1937 року за підписом тоді ще директора Ужгородської вчительської гімназії Августина Волошина. Багато унікальних експонатів, всі вони пов'язані з родиною Волошина або вже безпосередньо з самим Августином Волошиним. Їх нам подарували меценати. Це збирався ось цей весь наш доробок на протязі 20 років. Документи періоду того, тут є грамоти Августина Волошина, є його вінок, яким він був нагороджений, особиста річ, є вишивка його сестер, які вони йому вишивали, от речі особисті також. Крім оновленої музею-кімнати Августина Волошина, тут створили нову експозицію, присвячену Карпатській Україні. Зокрема, цінний документ – присяга Миколи Вайди на вірність народу Карпатської України від імені української молоді Підкарпаття. Слова 80-річної давнини актуальні і сьогодні. Цитуємо. «В смутку, в жалю, але з великою святою надією. Ставаємо до праці, молоді українці і українки. Втіха мірім наш народ, подаймо йому надію на краще завтра. Чекає нас велика праця будувати нове українське Підкарпаття, де зарядим самі по своєму смаку та будемо самі між собою». Приємно, що сьогодні багато молоді. Чому? Тому що саме молодь боролася за Карпатську Україну. Історія – це завжди крок не тільки в минуле, а це вивчення того, що знадобиться нам у майбутньому. Тому, приглядаючи експонати, які тут виставлені, обов'язково кожен з нас знайде для себе меседжі, які западуть до думки, до серця, і ми обов'язково будемо слідувати цим заповідям, які залишили нам нащадки. Експозиції у замку відкрили урочисто за участі Закарпатського народного хору. Так долучаються до вшанування знакової особистості та історичних подій для України. Україні, місто, панів,
2024 оголошено на Закарпатті роком Августина Волошина. Тематичні заходи заплановані у всіх куточках краю протягом року.